Тато може бути ким завгодно, тільки мамою не може бути, йдеться у відомій пісні. Погоджується з цим і наша колега, журналістка в декреті Анастасія Парнет. Разом із чоловіком, актором і телеведучим виховують однорічну Мирославу. Є таке поняття, як четвертий триместр вагітності. Це перші 3 місяці після народження дитини, коли їй найбільше необхідна мамина підтримка, тепло. Тобто це у психології навіть доношування таке, яке дозволяє дитині адаптуватися у зовнішньому середовищі після народження. Та через рік відпустки по догляду за дитиною згодна. Декрет для татусів – непогана ідея, хіба що не у перші місяці життя малечі. Щоб чоловік відчув на собі, що таке бути з дитиною цілодобово, кожного дня. Втім, новий вид відпустки, за який проголосували народні обранці, передбачає 14 календарних днів звільнення батька від роботи. Така відпустка надається не пізніше 3 місяців із дня народження дитини на підставі нової статті Закону України про відпустки, розповідає адвокатиня Майя Сергеєва. Йому необхідно буде написати в заявленні ту продовжительність, яку він вважає потрібним. Якщо ж в заявленні він напише всі 14 календарних днів, які передусмотрені законом, то в такому випадку о досрочному виході на роботу з цього відпуску йому необхідно буде проінформувати роботодателя не пізніше, ніж за 10 календарних днів до дати виходу із відпуску. Законом передбачено, замість мами таку декретну відпустку може отримати її чоловік, батько дитини, навіть якщо він не перебуває у шлюбі з її матір'ю, але вони спільно проживають, а ще бабуся, дідусь або інший повнолітній родич, який фактично доглядає за дитиною, якщо мама, тато є одинокими. Зверніть увагу, такою відпусткою може скористатися лише офіційно працевлаштована людина. Необхідно предоставити заявлення роботодателю, а також копію свідчення про народження дитини. Тато однорічної Міри, ведучий прогнозу погоди на 9 каналі, нововведення підтримує. Погоджується, що в декрет можуть йти і мама, і тато, бо це не відпустка для відпочинку, а радше інший вид роботи. Тому що ти кожен день робиш одне і те ж саме. Ти годуєш, робиш хатні якісь справи, прасуєш, дитина, і це все кожен день одне те ж саме, одне те ж саме, одне те ж саме. Ну, це тяжко. Наразі закон чекає на підпис президента України. Інна Шинкаренко, Руслан Герасименко та Олександр Наумов. Новини 9 каналу.